Батьки, двоє дітей, домашні улюбленці, робота, навчання, хобі – це звичайна харківська родина. 23 лютого мама Наталя лягла спати пізно, пекла святковий торт, бо 24-го у сина Олексія день народження. Але вранці все змінилося на до і після. О 3-й ранку лягла спати, і мене розбудила моя сестра із Канади пів-6-го ранку і каже: «Наташа, вас бомблять». Вони довго не вагалися, адже до того слідкували за новинами і десь розуміли, що може бути біда. Тому зібрали найнеобхідніше і вирушили на захід. Дорогою побачили жахіття і наслідки перших бомбардувань. Їхали якраз у 4-й ранку, так як сказали люди, там бомбили трасою, все в снарядах було. Фури стояли обгорівші, я перший раз побачила це, як в цистернах стояли не розірвавшися снаряди. Було дуже було страшно проїжджати мимо. Наталія пригадує, що 2 роки тому вони вперше відвідали західні області під час відпустки. Ще тоді закохалася в цей край і ніколи й уявити не могла, що вдруге сюди потраплять за таких обставин. Але переконалася в одному – вся Україна – це справжня родина. І незалежно, з якої ти області, у кожній домівці допоможуть та підтримають. І люди просто, я не знаю, мені так і незручно. Всі такі добрі. І мені так хочеться якось віддячити. І я не знаю, як мені зараз віддячити. Так само добре зустріли їх і у Коломиї. Тут одразу вдалося знайти помешкання. Щоправда, перші дні важко було прийти до тями. Ну, десь днів два отак, тому що діти трошки були такі, ми, чоловіки, ми тільки приїхали, Таня нас заселила до себе, і вони десь через години три поїхали. І дуже було страшно, вже ще комендантські години. Але помалу всі оговталися і вирішили, що сидіти без роботи не зможуть, тому працюють у волонтерських центрах, а ще тут купують ліки та передають посилки на передову. А у вільні хвилини потихеньку мріють та мають плани. Я впевнена, що ця війна минеться, і дуже багато у людей все в голові зміниться і буде. І корупцію поборемо. Ця війна повинна дати все розставити на свої місця. Я хочу, щоб все відбудувалося, і я хочу, щоб мої діти тут жили. Я не хочу нікуди виїжджати, ні за кордон, нікуди не хочу їхати. Син Олексій завжди поруч з мамою підтримує та розраджує. У свої підліткові 15 років це розумний та виважений юнак. Каже, у родині спільно вирішили, що Україну покидати не будуть. Хлопець бачить тут велике майбутнє. Тому що тут дуже гарні люди. Гарне суспільство, усі добрі. Тому що Україна єдина завжди. Це не побороти. Ми спілкувалися з Наталею та Олексієм дуже довго. Звичайно, все передати в сюжеті не можемо. Здавалося, ніби ми знаємо один одного багато років та зустрілися як давні друзі. Україна стала єдиною великою родиною, без поділу на регіони, без меж та кордонів. Наталя запевняє, Харків завжди був і залишається українським містом. І жодному ворогові не здолати цей патріотичний опір. Їхні чоловіки стоять там та боронитимуть місто-герой, допоки не вийде чи не винесуть з України останнього рашистського чобота. Закликає усіх вірою та єднанням наближувати перемогу. Хочу звернути до своїх друзів, до своїх рідних, котрі живуть за кордоном, в інших містах. Хочу, щоб не опускали руки, не втрачали надію. Тільки так ми переможемо і все відбудуємо. Все буде добре. Все буде Україна. Я бажаю того, щоб у всіх все було добре, щоб усі також тримались. Я буду рад бачити усіх, з ким спілкувався. Будемо розмовляти, жартувати після всього поганого, що сталося з нами. Слава Україні! Героям слава!